цікаво зроблені підніжки. Вкручені прямо в бак паливний. Vision Cup, в яку потрапити нереально, ну, можна, не можна, а доводиться вірити, що вона дійсно підвищеної оглядовості. Це кабіна, бачимо звідси, матеріали там такі світло-біжеві. Можливо, не супер по оглядовості, але по освітленню буде класно. Задня написка. Досить просто зроблено, особливо регульована по висоті щітка. Невідомо, чи надовго її вистачить. Була 130-ка.